Тепло, вода і вивезення сміття. Українцям перераховуватимуть вартість комунальних послуг у разі їх відсутності або ж низької якості. Відповідну постанову ухвалив Кабмін. Відтепер компанії будуть змушені виплачувати споживачам штрафи у разі відхилення параметрів послуг від установлених нормативами документів та договорами. Як це відбуватиметься на практиці? Поговоримо з Олегом Попенком, головою спілки споживачів комунальних послуг. Пане Олеже, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас. Пане Олеже, власне, як я вже сказав, уряд ухвалив постанову, якою передбачив перерахунок за ненадані або неякісні надані комунальні послуги. Йдеться про вивіз сміття, тепло та водопостачання. А скажіть нам, будь ласка, який механізм на практиці от має ця постанова і як вона повинна працювати? Ви знаєте, я хочу розчарувати вас і наших глядачів, що ця постанова практично не буде працювати. Без повноцінного проведення капітального ремонту житлового фонду, без відновлення всієї інфраструктури, я маю на увазі інфраструктури з водопостачання, теплопостачання, ця постанова абсолютно не буде ніде працювати. Ви так песимістично підійшли до цього питання, але все ж таки, за яких умов можна буде здійснювати перерахунок? Ну, давайте скажемо, яка повинна бути процедура. Ну, наприклад, беремо з вами теплопостачання. Для того, щоб зафіксувати невідповідну температуру в приміщенні, повинна бути створена комісія з представників надаючої компанії, тобто теплопостачаючої компанії. Повинна бути також представник Держпродспоживслужби, а це єдиний державний орган, який відповідає нас за контроль за якістю та кількістю комунальних послуг, і сам представник заявник. От вони повинні комісійно зібратись в приміщенні заявника і зафіксувати невідповідність нормам тепла в квартирі або там невідповідність якості води. І уявіть собі, температура теплоносія, коли вона виходить, наприклад, з генерації, вона відповідає нормі, вона точно там буде 65-75 градусів. Але втрати в багатоквартирному будинку складають 40, навіть 50%. Тому ніяких претензій до теплопостачаючої компанії в цьому випадку бути не може. Тому що вони скажуть, ми ж до багатоквартирного будинку подали тепло, подали, воно нормам відповідає, відповідає. А далі за втрати тепла в багатоквартирному будинку несуть хто? Співвласники багатоквартирного будинку – це всі ми, хто проживає в ньому. Тому тут ця постанова працювати абсолютно ніяк не буде. А ще може бути інший випадок, як в Дарницькому районі, коли генерація – це окремо, це належить, то в Євророконструкція. Труби, тобто теплотраси, належать Київтеплоенерго, і тому тут взагалі невідомо, до кого пред'являють претензії щодо неякісних послуг, тому що Євророконструкція каже, в мене все нормально з температурою, а Київтеплоенерго каже, а я взагалі за це нічого не відповідаю, мої тільки труби, а теплоносій, то хай розбирається Євророконструкція. А в ітогі, на жаль, споживачі комунальних послуг вже багато років потерпають від низьких температур, в тому ж Дарницькому районі міста Києва. Добре, це ситуація з теплопостачанням. А в яких випадках вивезення сміття, наприклад, можна вважати неякісним? Сама послуга з вивезення твердих побутових відходів, вона вимагає певних умов. В першу чергу, вивезення сміття, його повинна бути вивозити машина. Після того територія, на якій знаходяться сміттєві баки, територія повинна бути вимита і все повинно бути організовано. От і все. Якщо територію, наприклад, де знаходиться сміття, не прибрали своєчасно, знову ж, це повинні бути зафіксувати комісія, представник заявника, я маю на увазі ті люди, які цю послугу отримують, і після того вони можуть поскаржитись. Але по факту це знову абсолютно непрацюючий механізм. Тому що довести, що своєчасно не прибрали територію,
А за прибирання територій в цьому випадку відповідають більшості двірники ЖЕКів, ну, управляючих, керуючих компаній, тому що між ними підписаний договір частіше всього з компанією, яка вивозить сміття. Тому в цьому випадку дуже буде складно довести, що ця послуга була неякісна. А як вважаєте, чи будуть от власне ці компанії комунальні звинувачувати і спиратися на те, що люди не оплачують послуги? Вони і так це роблять. Тут, в принципі, тут нічого не змінюється. Більшість компаній, які кажуть, ті, які надають комунальні послуги, вони напряму так кажуть, що ми не можемо надати, наприклад, не можемо відремонтувати своєчасно інфраструктуру, замінити труби, тому що люди не сплачують за комунальні послуги. А люди зі своєї сторони кажуть, а ми не хочемо сплачувати за неякісні комунальні послуги. І от тут круг замикається. З однієї сторони неякісна комунальна послуга, а з другої сторони інфраструктура, яка повністю розвалюється. Ну, як ми бачили в місті Києві, кожен тиждень, по декілька разів навіть на тиждень, прориваються труби з холодною водою, з каналізацією. Це і на Русановці, і на Борщагівці в Києві. Регулярно це виходить останні декілька тижнів. Так, і зазвичай зазначають, щоб ми покращили постачання і взагалі комунальні послуги, але тарифи, вони ж абсолютно не ринкові. На це теж натякають комунальні компанії. Водночас, і це дуже важливо, якщо ми вже говоримо про вільний ринок, то і споживач не має можливості вибору постачальника послуг. Як тут знайти цю золоту середину? Ви знаєте, в більшості країн Європи немає вільного ринку в системі комунальних послуг. Наприклад, система постачання газу тільки в 5 країнах Європи – це вільний ринок. В інших там є дотації, є певні умови, є певні обмеження. Немає вільного ринку, взагалі не може бути вільного ринку серед в ситуації, коли більшість послуг надають монополісти. По-друге, по цим треба працювати. Треба працювати над тим, щоб збільшились умови входу приватних компаній все ж таки на певні якийсь обмежений ринок хоча б комунальних послуг. Але з іншої сторони, низька платоспроможність українських споживачів комунальних послуг, вона затримує повністю вихід будь-яких компаній. Вона навіть затримує, ну, не дає можливості розвиватися комунальним підприємствам. Тому ми знаходимося в вкрай складній ситуації. І головна проблема, щоб вийти, щоб розвивати систему комунальних послуг, необхідно навести порядок комунальних підприємств з корупцією. Тому що водоканали, я вчора приводив приклад, один з водоканалів України за останні 3 роки закупив на 500 тисяч гривень мобільних телефонів. Серед них було там з десяток айфонів, ні, десяток, декілька айфонів, також там дорогі самсунги. Скажіть, будь ласка, чи точно підприємство водоканал, яке хронічно збуткове останні років 10-15, повинно покупати мобільні смартфони? Або інший водоканал з Київської області, який закупив Land Cruiser Prado новий за 1 800 000. Точно це не на часі, під час війни, да хоч не під час війни, купляти такі дорогезні автомобілі, хоча можна їздити на Renault Duster, який коштує в 2 рази менше. І тому питання навести порядок, відремонтувати інфраструктури, провести реформи серед водоканалів, а потім вже піднімати тарифи. У нас, на жаль, все виходить навпаки. Пане Павле, ну, можливо, вони на цій Тойота будуть возити воду людям. Власне, незабаром тарифи на воду можуть змінитися, якщо ми вже почали говорити про водопостачання. І зараз НКРЕКП розглядає їхні збільшення у столиці та низці інших великих міст. Наскільки обґрунтованим ви вважаєте такі зміни? Те, що в водоканалів є величезні проблеми, і вони є багато років, це аксіома. Те, що на сьогодні заборгованість водоканалів за електроенергію, загалом всіх водоканалів України, багатьох, тільки
офіційна заборгованість, те, що вони передали на поні, складає близько 4 мільярдів гривень. А якщо брати водоканали, які мають короткострокові борги, ну, тобто декілька місяців, місяць, два, три, то там ще по 1,5 мільярда гривень. І за ці і повинні якось, вони повинні якось знайти кошти, щоб розрахувати. Плюс інфраструктура, яка знаходиться вкрай поганому стані. Але є одне велике але. За рахунок підняття тарифів провести капітальні ремонти водоканалів, замінити інфраструктуру, замінити обладнання, встановити сучасне енергоефективне обладнання, ті ж насоси, аскулі і все інше неможливо. Тому в цій ситуації повинна проведена реформа водоканалів, виділені кошти з місцевого бюджету, з державного бюджету. І не там 100 тисяч, не мільйон, а це було повинно бути державна програма. За рахунок цих коштів проведена модернізація водоканалів, а потім потрібно піднімати тарифи. Вирішити питання будь-яких, хоч водоканалів, хоч теплокомуненерго, будь-яких комунальних послуг за рахунок підняття тарифів неможливо. І це зрозуміло, якщо подивитись в розрізі реформ в європейських країнах, ті ж Англії, реформа водоканалів, ті ж Голландії, ті ж Германія, Німеччина, яка проводила реформу переробки твердих побутових відходів, вивезення і переробки. Це все робилось при реформах, при залученні коштів з державного бюджету, міжнародних фінансових організацій, за рахунок монополістів, які мають на це кошти, а потім тільки потрібно піднімати тариф. Пане Павле, біля мого будинку і взимку, і влітку постійно риють, особливо, коли наступають холоди і пускають тепло. Я от ці місця, де риють, називаю клондайками. Сподіваюся, що вони там колись щось знайдуть. Як ви вважаєте, що взагалі з нашою комунальною інфраструктурою, скільки вона витримає, якщо от капітально не взятися за її ремонт? Я хотів виправити трошки. Я Олеже. Ви мене два рази вже Павлом назвали. Да? Вибачте. Що з нашої комунальної інфраструктури? Наша комунальна інфраструктура знаходиться в вкрай поганому стані. Зрозумійте, що вона вже вичерпала свій термін експлуатації. Термін експлуатації інфраструктури від 25 до 50 років. У нас в деяких випадках інфраструктура під 30, 40, 50, 60, 70 років. Вона не то, що не витримала, її вже немає. Тому вона рветься, ми міняємо шматок труби, вона рветься далі. Наприклад, в тому ж повертаємось до Голосіївського району, або до названого мною Дарницького району, там мережі є, яким по 60, по 70 років. Їх там взагалі немає, тої мережі. Там уже замість труби, там уже такий собі лежить жолоб, по якому продавлюють через землю, продавлюють до слідуючого шматка труби, продавлюють опалення, багатоквартирні будинки. Вона знаходиться в край поганому стані. І потрібно думати сьогодні вже і в місті, я маю до місті Києві, в інших містах, виділяти окремі кошти на заміну інфраструктури, на інфраструктурні проекти. І це не тільки до комуналки відноситься. Це мається нова заміна у вас і мости. У нас же ж південний міст закритий. Міст Патона обмежена. Це все тому, що ці мости знаходяться в край поганому стані. І це ж, пане Олеже, про це ми обов'язково поговоримо наступного разу. У нас, на жаль, закінчується час. Я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Дякую. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг.